Яка основа у євреїв? Тора, юдаїзм. То починаємо ми з крижали, які отримав Мойсей на горі Синайській. Ну, то було просте дуже каміння, це мистецька робота. Фундамент взяли мацеви з цвинтаря. Але що цікаво, в 44-му році остаточно повертається радянська влада, пам'ятник Гітлеру скидають, звичайно, ставлять пам'ятник Леніну. Але як ви думаєте, на якому фундаменті залишився? На тому ж самому. Два тоталітарні режими, одні і ті ж самі підходи. Окремий Бог, я розповідав про це, відкритий геноцидальний трагедій 20-го століття, і починаємо з надії відмежно османської імперії, депортація кримських татар, величі наші партнери розглядали. Насправді не так і було, тому що куди депортували, то це води там де. Це довге питання, це дали місця розуміння. Є такий стереотип, що в Європі є дві найбільші антисемітські країни. Це ще трошки поламати стереотип. Як ви думаєте, що це за країна? Ще згодом. Це країна наша. А тепер дивіться. За статистикою я ваше маю. Кого найбільше серед дітей? Серед правильних? Поляки. Доведені поляки євреїв робити не буде. Чому це окреме питання? Але коли побачили дівицька жахіття, яке поля з ними нацисти, вони сказали, ми жахів не любимо, але вони наші хочуть жити, то є наші співгромадяни, і нам вирішила що з ними робити. І почали рятувати. У кожного екскурсовода вони різні, свої улюблені. У мене, наприклад, ось цей. Цей годинник чим цікавий? По-перше, переважна кількість цих годинників виконана в стилі ампір, емпайр, імперія. Цей стиль характеризувався показом військових обладунків, арматури військової і таке інше. Бачите, тут це типовий стиль ампір. Годинник, батьківщина оцих годинників – це Франція. І от, наприклад, на цьому годиннику, бачите, стилізований півничок, такий стилізований символ Франції, от уверху. Обіцяв? А ніхто ж запит не робив? Ні, а дрина не робила? Ні, я переслав.